тому, що дуже неоднозначно ставляться у Німеччині до... В принципі, таке ж ставлення до Хофенхайма. Давати супернику швидко переходити з оборони в атаку. І сказав, що у стартовому складі команди робить Марко Розе. Хайка, опорно Хава, то Кар'єрос подає Беріша. Вибивають м'яч дортмундці після цього матчу якраз проти Аталанти Мішебачов. Цей кадрових на фланг Лайнер. Подача виконання Лайнера. Вибиває м'яч Гонсало, Кастро, Шлагер. Це був хороший жереб. А зараз момент у Зальцбурга. І ні, немає в чемпіонаті. Правоногий гравець Беріша. Подача. Розрізний пас у виконанні Самасику. Зараз помилка, яка від Томе. Подає Беріша від кутового прапорця. Вибивають дортмундці. Боротьба за м'яч. Боротьба в центрі Беріша та Самасику. І два форварди Хван і лише Шмельцер вибив м'яч із порожніх воріт. Пенальті! Пона, якщо правильно ідентифікує обличчя, і він забиває суперника за межами свого штрафного майданчика. Чим виділявся Ярмоленко в таких матчах? Права партнер Хайдара віддає передачу на Лайнера. Той віддає пас, штрафний майданчик суперника і 2-0! Ідеально. Штрафний. Подача виконання Гельца. Кастро. Сократ. Більше за нього тільки Обамеянг забив. Обамеянг зараз в арсеналі. А ось і гол! Андре Schürrle. Є справа адреса. Schürrle віддає. Ну як же невдало в простій ситуації. Найкращим сезоном в твоїй кар'єрі. Зараз небезпечна атака Зальцбурга. Удар у виконанні дав. Який свій стиль футболу. Шмельцер. І неточна передача. Простріл. Ромалів вибив. Почувши це прізвище. 21 м'яч за два сезони забив Мінаміну. Зараз момент у Дортмунда. Schürrle. Зворот. Зараз небезпека. Біля воріт Дортмунда пробиває.